Снайпер-телефонист. В сенсе снайпер-телефонист. Говорили, что после возвращения что-то дадут, а так сколько платить, никто не говорил. За кордоном вы десь були? В Криму. На Майдане участвовали не все жители Украины. Без разницы, по какой власти жители, лишь бы мирно. Чи добровільно ви зараз даєте інтерв'ю без всякого тиску, без нічого? Так. Без тиску? Без. І чи погоджуєтесь ви на те, щоб ця розмова була опублікована в засобах масової інформації чи в соцмережах? Так. Звати вас? Ігор. А самі звідки родом? Місто Шахтарськ, Донецька область. А коли доєдналися до незаконних збройних формувань? ДНР чи ЛНР? ДНР. Так звана ДНР, да? Так. А в якому році? В 2022 мобілізація масова. А як це було? Позвонили, сказали, явився воєнкомат на відмітку. Явився, сказали, пройдуть двохнедільні курси і відправити, будеш далі вчитися. Відправили на війну. А ви з якого року? 98-го. 98, так? Так. То вам зараз 24 роки, так? 23, звісно. 23. А це коли дзвонили щодо мобілізації, в якому місяці 22 року? В феврарі. А якого числа? 23-го. 23 числа подзвонили, так? Так. Щоб 24-го з'явився воєнкомат. 24 лютого. І проходили якийсь курс двотижневий? Явились, видали форму. Неделю побыли, были как бы такое на размещение, а потом мы отправили в Украину. А курсов никаких не было. А кем цей призначили? Снайпер-телефонист. В сенсе снайпер-телефонист? Ну, был в взводе, ну, отдельный взвод, снайперский взвод, сроковый снайперский. Должен снайпер-телефонист. Так я або снайпер, або телефонист? В взводе снайперовском, ага. Типа связиста. А, типа связиста в снайперовском взводе, так. Да? Это должность называется снайпер-телефонист. А, зрозумів. А так, цю гвинтівку давали? Снайпером так. Не було, да? Снайпером не було, но була гвинтівка. А що давали? СВД? СВД. Стріляли? Так, ну, в тір, ну, на учениях. І все? І все. А от коли сказали, що війна, то ви 23 числа, коли прийшли, подзвонили, і то говорили, що росіяни будуть повномасштабно вторгатися. Ви знали тоді? Ні. А що сказали ви? На 23 я подзвонили, сказали, явіться в воєнкомат на відмітку. Явився воєнкомат 24-го, в новості не смотрел, що почалась війна. Явився, сказали, ну, побудете дві тижні на курсах, і все. А думки не було, щоб не піти? Думка була, ну, сказали, просто пройдеш відмітися і все. Ну, я думав, ну, студент, як звичайно, пройду воєнкомат. Угу. А де вчилась? Донецький національно-технічний університет. А спеціальність? Радіоінженер. Радіоінженер. І багато там на навчання, ну, перебувало в цьому університеті? Так. Це всі місцеві йшли туди вчитися? Ну, місцеві із... Ну, і з Луганської теж приїжджали. Угу. А коли попали в полон? 27 квітня. А які обставини? Штурм в СКВСУ поселку Мотово, де ми знаходилися на посту. А де саме? Харківська область. А місто? Ще населений пункт? Населений пункт Мотово. Ага. І ви як, і ЗСУ вас просто взяли, так? Да? Так. І вас одного чи ще когось? І ще чоловік на посту, хто був. Ну, на других теж були. Ну, з нашого посту ще чоловік було взято в полон. Все ДНР, так звано? Так. А ви якийсь там стик мали з росіянами чи ні? От ви якби окремі формування були, так? Да? Так. І з росіянами ви якось там співдіяли? Ну, росіяни стояли десь рядом, але з ними не виділися. А командували вами хто? Ну, нам прикази давали наші ДНР-овські командування, а хто їм? А екіпування і так далі у вас нормальне було? Ну,
форма, каска, еще старого броша. Бронежилет? Бронежилетов не было. Ну, а вы не запитувалися, ну, ми йдемо, типу, воювати на війну, і бронежилетів нема? Ну, нам не говорили, що на війну. Так, ви до квітня не знали, що ви на війні? Ну, до квітня вже звісно було, що на війні, але нам, ми третя лінія оборони, за нами, ну, впереді нас. А які завдання ставили от в Харківській області? Комендантські роти. Ну, комендатури. Стоять на блокпостах, перевіряють документи, машини. В українці? Так. А от родичі є? Хто з родичів? Родителі, батько, мати. Скільки років? Отець 65-го, мать 71-го. Працюєш ще? Так. А чим займається? Мать повар в школі у нас там. Отець на пенсії, але на даний момент працює дворником в торговому техніку. А його не мобілізували, не забирали? Ні. А чого? Ну, 65-го року. Ну, 65-го року... Это 50... Це зараз 35 плюс 22, ну, 57 років. Так, ну, то... мобілізація до 55-ті. До 55-ті тільки, так? Да? Там, З 18 до 55-ті. Я зрозумів. Брати, сестри? Брат, старший. Скільки? 32. Мобілізований? Ні. А чого? Ну, повістка вже проходила, але приїхав його директор. Сказав, що він нужен на фірмі, де не работал. А що за фірма? У нас там склад, грузовий експедитор. А це власники хто, росіяни там? Не знаю. Ну, кажуть, місце, а хто під... Угу. А життя як, от, наприклад, з 2014 року, як ви можете описати? З 14-го року? Ну, якщо... Яке? Ну, якщо до 14-го року було нормально. Ну, в 14-15 год было трудно, но потом начались налаживаться, ну, а потом опять война как-то. А батьки сколько заробляли до войны, до 2014 года? Ну, где-то около 3000 гривен. Кожен? Примерно. А коли це настало так зване ДНР? Ну, в начале там это была переведена сумма в один, к двум. Угу. А зараз где-то около 10. Угу. Знаете, сколько это в гривне? Ні. Треба ділити на 3. Ну, приблизно десь так. А скільки платили, коли мобілізували? Нам нічого не платили. Ну, а говорили, що сплатити будуть? Ну, уже когда были в Харькове, говорили, что после возвращения что-то дадут, а так, сколько платить, никто не говорил. Взагалі, да? И много таких, что не было домовлено платить или не платить? А таких, как вы? Ну, войска ДНР, у всех так, ну, кто был в Харькове, нам не говорили, какая сумма. То есть с лозунгами вперед, да? Без бронежилета. Ну, а от що ви між собою говорили? Без бронежилетів, без нічого, не підготовлені? Це ж, типу, грубо кажучи, як м'ясо на убой, правильно? Ну, нам говорили, що ми третя лінія оборони. Що ми, ну, вам говорили, а по факту, що було? Так, да, по факту, ну, ми на, ну, в Харкові, ну, оказалося, що сначала ми знаходилися на третій лінії оборони, а потім нас... А третя лінія оборони чого, якщо росіяни наступали? Що ви охороняли на третій лінії оборони? Ну, якщо... Когда прикрывали тыл какой-то армии, говорили. А, то вам говорили, что вы прикрывали, вы не розуміли, да? Так. Ну, то есть вы как бараны там пішли, да? С великим рахунком выходит. Так. А вот 2014 рік, пам'ятаєте, початок війни? Не сильно, ну... В Україні революція, ну, в Україні. Революція гідності, так? Чи так. Майдан це називають, Майдан. Так? 2014 рік. От батьки, вони виступали тоді, ну, яка їхня позиція була? Як більшість людей спокійно сиділо, працювало. Так в смислі, як більшість людей сиділо, працювало? Там, типу, а хто тоді виходив? Батьки не виходили? Батьки не виходили. А, ну, а яка їхня позиція? Чи ваша позиція, наприклад, от, ну, в теперішній ситуації? Ну, мне кажется, большинство людей, которые уже были уже после 14,
Без разницы, по какой власти жить, лишь бы мирно. Ну хорошо, ну без разницы, под какой властью жить, но вы же пошли воевать. Значит, вы за российскую власть. Нет, нас отправили воевать, мы не пошли. Ну вы не хотели, да? Не, ну, а можно было типа сказать, ты короче, ну, я типа не хочу этим заниматься и все, и підтягать? Не знаю. Вы не пробовали, да? А от коли ви зрозуміли, що це ну, все по-серйозному, да? От вам типу сказали, що там на учення туди-сюди, ви зрозуміли, що це по-серйозному. Повномасштабне вторгнення. Ну, коли нас вже ввезли в Україну. Ви зрозуміли, що це війна, да? Так. А зараз ми спілкуємося, ви російською відповідаєте, я українською говорю, ви ж мене добре розумієте, так? Да? А от ці всі штуки, які типу там говорили, да, притіснення русского язика і так далі, було таке в Донецьку чи Луганську? Не було. До 2014 року? Не було. Але ж по телевізору то показували, ні? Ні. Не так, показували? Не пока... Ну, притіснення, що русского, що українського народу, то ж, ну, язика... Ну, так ні, ну, не було. Ні, ну цього не було, не так. Було, ні, але ні, по телевізору показували ці всі штуки? Ні, не слышав. Не слышал? Вы телевизор не дивились? Ну, по поводу такого не видел. Я был в 2014 році, типу там Донецька область, Луганська область, и там мы, я пригадую, с иноземными журналистами мы стояли, и Слов'янськ, да, Слов'янськ. Так. И мы запитували людину, там щодо цієї тематики, вона говорила, що от зараз типу прийдуть з Києва, і всі, хто говорить на російській мові, будуть вішати на деревах. І ну, говорили це на повному серйозі. Не знаю, не слышал такого. Значить, це все неправда. А тоді, от, хто винен в ситуації 2014 року, що почалась війна? Не знаю. А зараз, в 2022 році, хто винен? Ну, зараз, ну, Росія, как бы, вторглась, а ну, в 2014 году непонятно, що було. Взагалі не зрозуміло, так? Да? Так. А так званий референдум проходив? Проходив. Хто його проводив? Жителі. Жителі самі проводили, так? Да? Так. А що вони хотіли? Ну, автономію в составі України. Автономію в составі України? Так. Угу. І не вийшло, так? Да? А чого не вийшло? Не знаю. А у вас скільки паспортів? Один ДНРовський був. А з українським? А український ви не успів. Не успів. У вас тільки ДНРовський, так? Да? Так. А російський? Нема. А не брали? Ні. А чого? Не знаю. Ну, був один документ, як підтверджаєш лісності, за чим робити російський паспорт, і нахожу, ну, жити. Или в республіки ДНР. А ви самі, самі себе ким відчуваєте? За національністю? Ну, національність України. Українці. Ні, ми не говоримо там за паспортом, от внутрішньо, ким ви себе відчуваєте? От, ну, якщо там мене запитати, то я себе відчуваю українцем. Я говорю українською мовою, ну, тобто я народився тут, тобто ця культура моя рідна. І так далі. Ну, тобто, коли мене запитають, я себе відчуваю українцем. Не то, що в мене записано в паспорті, так, що в мене національність українець. А я себе не відчуваю. А ви ким себе відчуваєте? Українець. Ну, до 2014 года жили, Україна була одна, після 2014 года пішла зовсім. Окей, ви себе відчували українцем, так? Так? А не було думки там в батьків і разом з вами там виїхати з окупованих територій? Куди? Ну, дуже багато людей виїхало. У вас батьки, ну, вони ж там не мали ні проблем ні зі здоров'ям, ні з чим, правильно? Так. Були здорові, так? Так. Ніколи ідеї, тобто такої думки не було, що давайте поїдемо, бо там, ну, вам подобалося, я так зрозумів, жити, да? В Донецьку в той час? Ну, жили. А куди уїжджати? Куди ні, ну, нічого немає. Ну, от ви говорите, що ви себе чуєтеся українцем, але ж ви долучилися за статусом, ви ж колаборант, так? Так.
грубо кажучи, і ви, будучи українцем, процесуально вчинили державну зраду. Так. І долучилися до росіян. Так. Чуючись українцем. Це трохи такий дисонанс. Тобто ви пішли проти своїх співгромадян, свідомо. Взяли СВД, з якої там стріляли. А телефон був який? Ви ж телефоніст був. Був. І зв'язок, ну, тобто якось контактували, щось там передавали і так далі. Тобто ви пішли проти своїх громадян воювати? Ну, я не йшов воювати. Нам сказали, ви пойдете на двохнедільний курс і пойдете обратно вчитися. Так ви зайшли в Україну. Ну, тобто ви ж молода людина, яка має якийсь певний розум, може щось аналізувати. Не знаю. На грубо кажучи, там би вам сказали, ну ж, ви ж розуміли, що йдете на війну, ви ж мали вбивати, правда? Ні. Так що ви там мали робити? Ви ж думали, що це була туристична поїздка, типу, в інший регіон чи як? Ну, от. Ну, комендантська рота, перевірка документів у населенні. Ну, зброю ви ж мали? Так. Ну, грубо кажучи, при перевірці населення, так як ви це називаєте, да? Грубо кажучи, є українці, і, ну, чи якась група, і вона витягає зброю, ви ж, типу, вороги. Правильно? Ну, ви б не застосували зброї? Ну, при защиті, що ви вже на житті, так. Защиті від чого? От опасності. От якої? Росія що зробила 24 лютого? Вторглась. Напала, так? Так. Тобто ви долучилися до нападників. Правильно? Так. І ці люди, які би були проти вас на блокпосту, то вони би, скоріш за все, захищалися, правильно? Вони би захищали свою землю чи ні? Україна що робить? Захищається чи що вона робить? Ну, в українців немає туристичних поїздок в інший регіон. Вони захищають свою землю? Так. Правильно роблять? Ну, ви сумніваєтесь, чи правильно українці роблять, так? Да? Війна взагалі діло неправильне. Та ні, ми зараз так дійдемо, що ви будете говорити, війна – це діло тонка і петруха. Да, чи як? Ну, з двох сторон. Що ви маєте на увазі з двох сторон? Ну, все, ну, може бути, это 24 лютого, ну, Росія повністю вторглась, но могли ж какие-то подвижки, що вона вторглась. А хто должен був подвинуться? Ну, подвижки какие-то, как, може бути, угроза була, лишь... Либо був какой-то подписан союз. Помощь ЛНР ДНР, поэтому она втору. Помощь ЛНР ДНР? Так. В чем? А что не так было с ЛНР ДНР, так званими? Чим им треба было допомагати? Ви ж казали, що там все хорошо було. Ну, в некоторых местах было хорошо, в некоторых местах были обстреляны. Були бої в дощі на 24 лютого, до того, як признала РФ, було підписано. Этот були в Донецьку. Этот це що був підписан? Этот що був підписан? Були договори о помощі, или признання ЛНР, ДНР. Не пам'ятаю, в якого числа, але до цього були ще взриви в самому Донецьку. І хто взірвав? А хто взірвав? Ну, говорили, как бы украинские диверсанты, а кто взорвал? Украинские еще? Диверсанты. А, украинские диверсанты. Угу. Так они же в Украине. Донецк – это Украина, или нет? Была. Может и будет, может и есть. А вы как бы хотели, чтобы что было? Как все было до 2014 года. Чи була Україна? Ну, якщо була Україна і все, ну,
Майдана би не було, як жили, так і... А от, наприклад, ви проти Майдану, так? Да? Так. А чого? Ну, просто, щоб зрозуміти. Ну, жили нормально, їздили на моря, відпочивали, зарплати нормальні. Кому-то ж, хто-то жив плохо, їм не понравилось, вони взяли, поміняли. Но потом в любой революции люди меня, те, кто находится внизу, поднимаются вверх, те, кто находился вверх, вверху по нему поедут вниз. Да вам цены суда будут? Но все равно будет. Люди, некоторые жить лучше, некоторые хуже. А то кто... Ну, до 14 года, я думаю, все жили нормально. Но кому-то, кто-то захотел в власти, кто-то захотел жить лучше і лучше, чем они жили. Тобто ви вважаєте, що після 2014 року територія підконтрольна Україні почала жити гірше? Може бути, ну, где-то гірше, где-то краще. А ви виїжджали десь після 2014? Ви в Україні десь були? Ні. Взагалі, так? Да? Але ви от знаєте, що там гірше? Ні. Я не в этом имею в виду, что... За кордоном вы здесь были? В Крыму. Ну, хотя Крым — это Украина или Россия, это уже непонятно. Так Крым — Украина, Россия. Все одно, не? А если бы там пришли и, короче, прапор американский вывесили? Ну, все равно, правда? Ну, а може бути турецький висіть. Може і турецький висіть. Може і турецький. Без різниці. Ну. Але тоді якось треба назву міняти, ну, тобто, ДНР не може бути. Тоді якась автономна там частина Турецької Республіки. Підходить так? Ну, було, коли пыталась, ну, собирались делать автономную Донецкую Республіку в составі України. Пытались? Ну, были, ну... Ви за то були, правильно? Були за те, щоб бути в составі України, але автономний. Но... А що не вистав, як ви розумієте автономію? От що ви хотіли? Що вам особисто би це давало, що Донецька частина мала би автономію? Да, мені 15 років було. Мені нічого не давало. Ні, ну от зараз от ви студент. Так. Вищого навчального закладу. От так. Що вам, от ви ж можете аналізувати таку і думати, так? Що би вам давала автономія? От особисто для вас чи, наприклад, для регіону? Бо тут така ситуація, знаєте, Захарченка, пам'ятаєте? Так. Якої думки про неї? Я вам просто скажу, що я його згадую. Я вам зараз скажу, що я його згадую. Захарченка пригадуєте, так? Так. І що про нього думаєте? Нормально. Нормальний чувак був. Я теж, от коли він в 2014 році, він ж перший раз з'явився, коли захопили були Донецьку міську раду. Пригадуєте, так? Да? Це якось перед пасхальними святами були. І стояли іноземні журналісти. Я також був. У мене, я навіть зберіг фото, що там я поза ним стою. І журналісти його питаються, іноземні, типу, каже, от за що ви вийшли, так? Да? А він каже, а ми за автономію. І журналісти питаються його, а ви як хочете, ну, якого типу автономії, так як я вас зараз запитуюся. А він говорить, ну, як в Баварії. А журналісти кажуть, а в Баварії як? І тут така пауза, і як в Баварії. І пояснити не можуть. І тут я те саме питання ставлю. Що означає, ми хотіли автономію? Ну, тобто, щоб чогось хотіти, треба мати розуміння, чого ми хочемо, ні? Ви не можете пояснити. Ну, обычно люди хотят жить спокойно. Это, ну, что... Так покой был? Был. Захотел автономию? Покой был до Майдана. А потом беспокойно стало? Все началось с Майдана. Что началось? Ну, все вас, ну... Ваши? Хорошо, говорите мне ваши. Вы хотели сказать ваши. Не, я говорю, ну, в общем, волнение по Украине началось после Майдана. А что, что стало причиной, чему начался Майдан? Кому-то не понравилось, как Янукович правит или что-то. Хотели в Евросоюз.
Правильно. Янукович не підписав асоціацію з Європейським Союзом. Ви проти Європи? Ну, Україна как бы не независимая, ну как бы незалежная страна. Да, да. Ну, по идее, она не должна ни за кого залежать. Так Європейський Союз, він не скасовував незалежність. Входження в Європейський Союз не скасовує незалежності країни. В Конституції українській написано, що єдиним джерелом влади хто є? Президент. Президент. Тобто він як цар. Ну, пахан, можемо назвати, да? Єдиним джерелом влади в Україні є народ. І народ хотів Європу, правда? А президент не підписав. Народ мав шанс висловити то, що він хоче. Весь народ хотів. Не весь? Я думаю, не весь. А ви куди хотіли? Ну, в Європу вони не хотіли, бо тому що там би скасовувалася незалежність України. Ні, ну, в общем, ви говорите, народ хотів. Що на Майдані, що в любых тих остальных городах, коли після Майдану почалися восстання, участвували мало единиця людей. Всі остальні люди хотіли просто жити. Так жили. А от що у вас змінилося, коли, наприклад, от... Змінилось не у нас. Змінилось у тих людей, які все це в Майдані участвували. Ви хотіли сказати слово «хунта», да? Ні, «хунта», ні, ви почали, «хунта». Ні, «хунта» не хотіла. Ви сказали «ху», ні. То що хотіли закінчити? Ні, ти имею в виду этот. Что на Майдане участвовали не вся, не все жители Украины. Ну, это зрозуміло, бо Київ не вмістить. Ну, в Україні 40 мільйонів, він би не вмістив. Ну, ви особисто... в других городах. Ну, в общем, если они хотели, ну, вся Украина хотела в Европу. Вышла бы вся Украина за то, что она хочет в Европу. Но что-то после того, как были подписаны ассоциации в выступлении в Евросоюз, пол Украины выступила против. Ну, не пол Украины, восточная Украина выступила против Евросоюза. Ну, половина. Ну, в Одессе были восстания, в Харьковской области восстания, Луганская, Донецкая. А чего в Харьковской и Одесской области, на вашу думку, ну, залишилися под контроль? Україні, а частина Донецької і Луганської ні? Думаю, в Луганці, в Одесі і в Харкові всі восстання були спокійно подавлені. В Донецькій і Луганській восстання були попытка подавити кроваво. В связи з цим було усилення восстання. А хто восстання підтримав? Донецьк і Луганськ? Ну, тобто, ви ж розумієте, що потім, типу, почалася війна у 2014 році, там на танки і на БТРи хто сіли? Шахтери? Ну, були шахтери. Шахтери? Тобто, отак сходу сіли і погнали, да? Ну, були шахтери. Ну, люди ж в армії служили. Тобто, там шахтери... Ну, стоп, стоп, стоп. Тобто, шахтери... Ну, я имею в виду, шахтер. Он в два... Ну, лет 40 йому. Ну, лет 20 назад он в армии служил, мог находиться танкистом, либо это, в территории ДНР и ЛНР находились воинские шахты? Находились. Техника могла бы оттуда быть. Але ж массово, да? Чик завели и поехали. Ну, были добровольцы с России. Добровольцы? Все-таки добровольцы с России были, да? Были добровольцы. А они чего приехали? Подержать донбасский народ. Донбасский народ? Ну, народ ДНР, ЛНР. Ну, то есть, есть такие визначення, как донбасский народ, да? Нет, так я просто питаю. Ну, было сказано так. Так в смысле, вы сами думаете, я донбасский народ, народ Донбасса, да? Его не можно было ставить на колени, чи як там говорили? Не, ну... На территории Донбасса находится не только национальность Украины,
знаходяться національність Росії і що багато других. І всі вони є народ Донбаса? Ну, виходить так чи я? Може бути так. А може бути ні. Може бути і ні. Ви от зараз знаходитесь на території України, ви говорите, що ви чуєтеся українцем. Чи готові ви залишитись тут, понести покарання і так далі? Ну, ні. Ви на Україні, ні? Ні. А куди хочете? Домой. В Донецьк? Так. І чому? Ви чуєтесь українцем? Ну, що я українцем? Там сім'я, дом. Як думаєте, от, про який вихід припинити війну? Договор. Надо договоритися. Яким чином? Політики, пускай договоришся. Ну, от, росіяни окупували частину Херсонської області, Запорізької області, Донецької і Луганської. Що з ними робити? От росіяни, може, Володимир Путін, він ж не хоче віддати ці землі. Як домовлятися з ним? Це частина України? Частина України. Віддати треба ці землі, назад повернути? Якщо вони хочуть повернутися обратно в Україну. А ні, це хто? Херсонська область, якщо жити. А вони хотіли, щоб туди зайшли росіяни? Ну, мер, походу, хотів, коли впустив війська Росії без сопротивлення Херсона. Так там, там був спротив? Ну, не сильний. Харків вони досі, каже, не взяли. Тобто яка логіка? Що далі робити? Якщо вони захотять, то що треба зробити? Ну, якщо вони захотять, то спросити у народу, де вони не хочуть знаходитися. Ну ж, коли росіяни заходили, вони у народу не питали? Ну, якщо вони не захотять бути, то... Росіяни, коли заходили, у народу не питали? Ну, вони просто зайшли, правда? В Харків вони просто хотіли зайти. В Київ вони просто хотіли зайти. Львів вони не бомблять. Інші міста. Над Хмельницьком літають. Одеса. Ну, цього ніхто не хоче. Чи ви думаєте, що місцеві дуже раді, що ракети літають? Ні. В 2014 году в Луганській і Донецькій областях теж ракети літали. Тільки не російські, а українці. А звідки ви знали, що це українські? Самоліти з України. Бомбили, ну, були обстріли Шахтерська. Так самоліти чи обстріли? Ну, самоліти. Це в якому році? 14-му. 14-й був. Окей. Ну, це ж територія України. А зараз, ну, ЗСУ, це що воюють, вони теж погано роблять чи як? Ну ж вони вас взяли в полон. Вони стріляли, правда? Вони бомбардували. Задіювали авіацію. Росіяни не стріляли, так? Да? У 2014 році. Ви говорите, що там були так звані добровольці. Так. А вони не воювали, так? Да? Вони підтримують просто. А як вони підтримували просто, скажіть мені, от добровольці? Ну, ну вони вже з'явилися там, мені кажуть, після перших ударів в Україні. Яких ударів? Ну, коли почали самоліти бити просто по жилим домам. Ну, в Шахтерській досі є, ну, стоїть здання, дев'ятиэтажка, де по один пролет повністю згоревший от якраз вистрілу самоліту і уничтожено об'єднання, ну, об'єднання, там шахт какое-то було здання, повністю п'ятиэтажно згоревший. От обстрела там не находились ні войска, ну... А хто знаходився? Тобто... Ну, жителі, які... А чого?
Тобто ви вважаєте, що Україна просто туди била, да? Ціленаправлено? Думаю, так. А для чого це? Ну, тобто, Україна? Ну, Україна думала таким образом подавити восстання, но вона більше усилила восстання. Пошли у погибших мирних жителей, більше пошли добровольців, які хотіли отомстити за родних, які погибли. А добровольці з Росії що хотіли? Помогти. Отстоять що? Незалежність. От незалежності. Стоп, автономію чи незалежність? Ну, автономію, ну потім вже були і вже були, що після таких моментів вони вже хотіли бути окремими. А що, на вашу думку, Росія не взяла ці території собі, отак як з Криму? Не знаю. Ну, краще би було, якщо б взяла, на вашу думку. Може бути. Ну, ви особисто як би хотіли? Хотіли б бути частиною Росії? Ну, як більшість захоче, так і... Якщо, ну, по референдуму по поводу соединения Росії, Донбасу, ну, Донецької Народної Республіки і Луганської. Ну, ви особисто як би голосували? Не знаю. Не знаєте, як би голосували? Чи як більшинство? Може, взагалі не голосував. Що хочете? Хочете щось сказати на кінець? Ні. Взагалі? Так. Ні, рідним нікому, да? Ні.